Після 3 тижнів дистанційного навчання за партами можна побачити учнів. Діти та вчителі раді знову повернутися у стіни школи та розпочати навчальний процес в очній формі. Адже кажуть, що таке навчання їм більше подобається. Більшість вчителів і переважна більшість дітей зраділи очному навчанню, так як дистанційне навчання ніколи не замінить очне. Тому що живе спілкування – це живе спілкування, а навчання онлайн – це навчання онлайн. Тому що діти більш сприймають вчителя в класі. І от вони можуть один з одним поспілкуватися на ту чи іншу тематику, тобто в залежності, який урок, або з учителем. Дистанційне навчання ніколи не замінить очне, кажуть вчителі, адже в школі діти краще сприймають інформацію. На сьогодні ми нарешті приступили до очного навчання. Звичайно, що ми, вчителі, надзвичайно раді цій події, оскільки вести уроки наживо – це набагато ефективніше, цікавіше, зручніше, ніж проводити дистанційне навчання. Всі ми розуміємо, що дистанційне навчання – це вимога часу. Сьогодні я можу сміло констатувати той факт, що діти повернулися до школи майже в повному обсязі, майже 100% явка. Вчителі розповідають, що вербальне навчання в рази ефективніше за дистанційне, адже присутній контакт між учнем та викладачем, який через монітор відчути неможливо. Крім того, часто технічні причини впливають на освітній процес. Вербальне навчання було, є і буде, а технічне має дуже багато мінусів. І батьки скаржаться, і учні скаржаться, світла немає, не можу під'єднатися, інші проблеми, а вони всі впливають потім на навчальний процес. Кого? Страждає учень, який не по своїм причинам, а по зовсім іншим, не має таким чином змоги позитивно навчатися. Але повернення до школи, повернення до вербального навчання – це є в більшій мірі позитив, ніж онлайн. Діти радіють, адже змогли побачити однокласників та знову зануритися в шкільну атмосферу. Я дуже радий, що ми вийшли на уроки, бо вдома дуже скучно і невесело. Спочатку я була дуже рада цій новині, так як я знову бачуся зі своїми друзями, сусідами по парті, але навчання в школі, воно, звичайно ж, важкіше, ніж дистанційне навчання, але я все ж таки більше рада. Всього є свої плюси і свої мінуси, але зараз більше переважають плюси, тому що я побачився, по-перше, зі своїми друзями. І так, вдома хоч і було, мені було важко. Всі учасники навчального процесу сподіваються, що вдасться закінчити навчальний рік у стінах школи. Я думаю, що вдасться завершити, так як є бажання цьому. Плюс, йдемо до весни. Весною зазвичай організм оживає і, відповідно, сонце сприяє кращому імунітету, ніж коли осінь-зима. І думаю, що завершимо в очному формі, хіба десь якийсь ще новий штамп з'явиться. Крім того, свою роботу відновлять і позашкільні гуртки, мистецькі школи та спортивні секції.